Дубровиці кінця 16 століття, яку побудував італійський архітектор Павло Римлянин на кошти багатого львівського купця Костянтина Корнякта. Вежа дзвіниця має понад 66 метрів і є найвищою у старому місті. Попереду на пагорбі школа, яку львів'яни називають німецькою, бо в ній як в 19 столітті, так і сьогодні посилено вивчають німецьку мову. Цій школі два століття. Свого часу тут викладав український поет 19 століття Яків Головацький. І навчалось багато славетних львів'ян, зокрема польський письменник, фантаст світової слави Станіслав Лєм. Ліворуч бачимо фрагменти міського муру і площу. Тут у 1977 році було споруджено пам'ятник друкареві Іванові Федорову, який у 1572-му переїхав з Москви до Львова і відновив друкарську справу у монастирі Святого Онуфрія отців Василя. У 1574 році надрукував першу в Україні книгу «Апостол» і видав у місті перший східнослов'янський буквар. Єдиний збережений примірник букваря є у Гарвардському університеті. Великою загрозою для Львова впродовж століть залишались пожежі. Найбільша з них сталась у 1527 році, повністю знищивши середмістя. Тому важливу роль у житті міста відігравала професія пожежника. Перші професійні пожежні загони з'явились у місті у 19 столітті. З правого боку ми побачимо головне пожежне управління міста. На головному фасаді будинку, збудованого у неороманському стилі у 1901 році, можна Зигмунта Горгулевського проводити надшвидкими темпами. Театр опери та балету стоїть над берегом підземної річки Хутва, що тече зліва від нас і заховує в землі. Через це будівля почала рухатися і була загроза, що вона розвалиться. Преса нещадно критикувала проект Горгулевського. Це та особисті переживання призвели до його передчасної смерті. Незважаючи на побоювання, будинок стоїть і до сьогодні. Предметом однієї з найнеймовірніших суперечок, які були у нашому місті, стала головна скульптура опери «Слава», яка вінчає фронтон будівлі. Професор Львівського університету Марс багато років викладав акушерство і гінекологію. І ось якось, проходячи із друзями повз театр, заклався, що Слава не випадково має такий округлий животик. Професор заприсягнувся своєю науковою честю, що такий живіт буває лише у жінок на 4-му місяці вагітності. Бажаючи підтвердити свої слова і виграти парі, Марс пішов до скульптора, який ліпив Славу, і взяв у нього адресу натурниці, котра позувала йому при